Лото Кінг. Сміливість дарувати емоції. Давайте з вами тоді зробимо невеличку перерву і поговоримо про те, до чого нас влада закликає станом на цей день, адже в Збройних силах України закликають уникати скупчень саме сьогодні, бо ж Росія може здійснити спробу тероризувати Україну. Про це ще напередодні заявила речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. І вона говорить про те, що та атака ракетна, яку ми мали напередодні, вона пов'язана зі святкуванням у Росії так званого Дня Перемоги. І говорить про те, що краще у цей день уникати великих скупчень, уникати, наприклад, торгових центрів, дотримуватися сигналів повітряної тривоги і переходити в укриття, адже ворог буде продовжувати тероризувати і спрямовувати свої зусилля для того, аби тримати у напрузі населення щонайменше упродовж цілого дня. Тож, за краще, направду, бути дуже і дуже обережними, бо ж розуміємо, що Росія – це країна-терористка, країна, яка у будь-якому випадку не нехтує жодними способами для того, аби досягнути своїх цілей. Тому за краще нам дотримуватися ось цих рекомендацій. Ну, але примітно, що цей сакральний для них день, День Побєдобєсія, росіяни вже почали святкувати ще задовго до того, як почався сам парад, ударами по території нашої країни. Вночі випустили по Україні 25 ракет, з яких наші сили протиповітряної оборони збили 23. Тому оця їхня терористична тактика все ще продовжується. І от що ще примітно, що вони оце святкування розпочали саме атаками на мирне населення, яке взагалі спить, і до їхнього Побєдобєсія немає жодного відношення. Але неодноразово лунали тези про те, що парад, от який відбувся на Росії, він не буде таким повноцінним, як він міг бути. І для того, щоб якось викрутитися із ситуації, теоретично Росія може використати оцю байку про те, що парад зробили саме таким, аби показати, як було у Другу світову. Ну, частково у них все вдалося. Танк Т-34 все ж таки виїхав на площу, показав, і то музейний навіть. Не знати, скільки він ще пробуде в музеї, бо з такими темпами, як вони втрачають техніку, то і він рано чи пізно відправиться на українські фронти.